Вечір добрий. Етер Галичини продовжує про головне у деталях. Коли фінішує опалювальний сезон у франківській громаді? Весняно-польові роботи та підготовка до Великодня. Про це та не лише все розпитаю у міського голови Руслана Марцінкова. Доброго вечора, пане голово. Доброго вечора, вітаю, слава Україні. Пане голово, хочу розпочати з топ-теми з московського патріархату і першої служби Божої вже у храмі Православної Церкви України. Як прокоментуєте, як все пройшло, набуло розголосу, але загалом ваша оцінка? Івано-Франківська область – це є перша область, де немає храмів Московського патріархату. І я дуже вдячний громаді Івано-Франківської, Івано-Франківської області за те, що ми спільними зусиллями довели про те, що наша область українська, наша область вільна від Московської церкви. І дійсно позавчора перша служба Божа, перша молитва відбулася Православною церквою України. Зрештою, дані приміщення, дана церква, дана територія, вона є у власності Православної церкви України, бо свого часу громада прийняла рішення про перехід у Православну церкву України. І це відбулося досить непросто. Ми готувалися до цього рішення надзвичайно довго. Було багато перипетій, було багато судів, було багато скарг, спроби заблокувати цю річ. Але я вважаю, що більш-менш відносно спокійно відбулося. І перша служба Божа відбулася позавчора. Сьогодні знову ж таки служба Божа у 3-й годині. І так щодня буде лунати молитва, молитва українською мовою. І це є надзвичайно важливо. І Франківськ, і Франківщина показала приклад всій Україні, як потрібно сьогодні очищуватися від Московської церкви. Але цей би процес був би набагато швидший, і не було би тих проблем з лаврами, з Почаївською, з Києво-Печерською лаврою, якщо б був ухвалений законопроект Оксани Савчук про заборону Московського патріархату. Це би полегшило і не дозволяло би створювати соціальну напругу. Але для цього потрібна політична воля. Воля того, щоб один раз проголосувати закон, і щоб церква, яка сьогодні до цього часу підпорядковується так званому патріарху Кирилу, який освячує зброю проти України, раз і назавжди їх заборонити. Але Франківськ і Франківщина показала, що ми громада, що ми за українську ідею. Я вдячний всім, хто прийшов позавчора на ту першу молитву, і що нам вдалося це зробити. Опалюваний сезон, пане голово, доки ще будуть гріти котельні, будуть батареї теплі? Ну, це буде залежати від температурного режиму. Ми планували з 1 квітня завершити опалюваний сезон, але ви бачите, яка температурний режим. І є такий показник, що середньодобова температура повинна бути не менше 8 градусів. Тобто, умовно кажучи, береться ніч, береться день, ділиться, і середньодобова повинна бути плюс 8 і вище. Та поки що такої температури немає, крім того, дитячі садочки, школи, тому прийняли рішення. Приблизно ми очікуємо завершення сезону десь числа 7-8 квітня, тому що саме ті дати передається потепління, тобто досить добра температура, тому розраховуємо ще плюс-мінус тиждень опалення буде в наших школах, садках. Мова про централізоване опалення. Тому ухвалене таке рішення, будемо слідкувати за тою ситуацією, яка є. А я нагадую телеглядачам, ми працюємо наживо, телефонуйте, долучайтеся до нашої розмови, також ставте свої запитання на нашій сторінці в мережі Facebook. Пане голово, поки ще триває опалювальний сезон, тим не менше вже франківці почали будинки першої черги, яких обслуговує під обслуговування СТЕКу, почали вже активно готувати документи на відключення і на отримання допомоги. Сьогодні перші мешканці, зокрема тих будинків, які виконали всі умови, тобто це є 8 будинків, почали отримувати по 50 тисяч гривень, зокрема, це два будинки Бандери 62 і Національної гвардії 18. І ми очікуємо, що там наступного тижня і кількість мешканців буде збільшуватись. Приблизно оця перших 8 будинків – це є 468 квартир, які отримають допомогу з міського бюджету. Паралельно ми, наші працівники міської ради ходять поквартирно, так що не лякайтеся, розносять інформацію, як оформити документи, що треба зробити для того, щоб перейти на індивідуальне опалення. Ще 11 будинків мають дозвола на відключення від централізованого опалення. Решта з 38 будинків, тобто це є
рівно 19 будинків, вони повинні пройти певну процедуру. Тому ми над цим працюємо, паралельно працюємо над тим, щоб побудувати невеличкі котельні і по можливості перепідключити. Це 12-та школа, це дитячий садочок на Гвардійській, також декілька гуртожитків переключити на котельню на вулиці Коновальця. Тобто ми працюємо для того, щоб мешканці Івано-Франківська могли цього року бути з теплом уже наступної осені. Тому дуже вдячний мешканцям за розуміння. Працюємо далі. Чи, власне, є це розуміння, чи охоче люди вже зголошують? Є різні дискусії. Дехто не дуже до цього ставиться, дехто підтримує, дехто, як ухвалив рішення, вже фактично мали готові документи і зрозуміло, що для нього це велика допомога, 50 тисяч гривень. Ну, це, можливо, не вся сума, яка потрібна, але це, ну, достатньо вже вагома підтримка для того, щоб зробити цю роботу. Місто, знаєте, не кидає своїх мешканців, місто є соціально відповідальним, ми розуміємо, так, ця проблема сталася історична, це проблема з мережами, проблема з тим, що свого часу, років 20 тому, втратили котельню на Індустріальній, тобто вона потрапила в приватні руки. Але сьогодні місто так впевнено взяло напрямок на відключення цього району від централізованого опалення. Посівна кампанія, де вже сіють, що буде, скільки земель будуть обробляти? Ну, наше комунальне підприємство сіє в Радчі, в Тесменичанах і в Братківцях. Тобто цього року це 185 гектарів землі. Плюс ми в Радчі викупили павільйон, де будемо вирощувати зелень. Тому це теж такий цікавий проєкт. Також з 12 квітня вже традиційно ми ще додали один маршрут у Братківці, тобто до дачних масивів, тобто щоб мешканці Івано-Франківська з 12 квітня можуть поїхати на дачу, посадити, виростити свою продукцію. Це теж така допомога. Нагадаю, автобуси для людей золотого віку, пільгових категорій, є безкоштовні. Тобто людина не витрачає кошти, їдучи туди чи назад. Це така поміч, щоб люди могли вижити. Ну і третє, про що я хотів би сказати, це допомога тим івано-франківцям, жителям нашої громади, які, наприклад, мають поливну систему, або мають парники, або мають бджоли, або мають худобу. Тобто ми прийняли програми і вже дуже активно франківці подають ці заяви. Чому кажу франківці? Тому що, наприклад, цікавий такий показник, найбільше бджолів є саме в місті Івано-Франківську, тобто в жителів міста Івано-Франківська, не в сільській місцевості. Та? А худоба, звісно, що більше в сільській місцевості. Тобто люди зможуть, ті, хто працюють, і ті, хто хочуть мати певну сільськогосподарську продукцію, теж мають можливість отримати кошти. Ну і також провели розмову з всіма фермерськими господарствами, іншими. Дуже важливо, щоб земля теж цього року не пустувала і оброблялася. Ми, до речі, плануємо цього року активно попрацювати в Франківськагро і наступного року просити людей, щоб свої ділянки, які позаростали, а таких ділянок є багато, давали нам в оренду на обробіток, і люди будуть мати певні ресурс, кошти, і ми будемо мати можливість засіяти ці поля, тому що, на жаль, є дуже багато територій, які свого часу були роздані під сільськогосподарське призначення, але з різних причин люди виїхали, люди десь тоді мали багато городів, знаєте, такий був час, а зараз поле повинно оброблятися, тим більше в нашому українському тилу, тому ми також до цього готуємося. Перед Великодні Толоки, коли стартують? Де завтра, післязавтра, трошки погода, умови, бачите, цей тиждень такий достатньо холодний, з дощами, з снігом, але ми активно від завтрашнього дня дерева, більше 36, по-моєму, 36 ініціативних груп подали, щоб посадити дерева, і ми з завтрашнього дня видаємо дерева. Також толоки по всьому місту. Ми завтра, післязавтра робимо в різних мікрорайонах. Звісно, що будемо також дивитись по погодних умовах. Зрозуміло, що частину толок, тому що завтра, післязавтра передаються такі короткочасні дощі, перенесемо на наступну п'ятницю, суботу, але багато що все-таки нам вдасться ще до Великодніх свят зробити. Ми маємо телефонний дзвінок перший. Доброго вечора, слухаємо вас. Доброго дня. Доброго дня, доброго вечора. Ну, дивіться, турбує вас мати загиблого дитя. Так. Мене цікавить таке питання.
Колись ми були на зборах і говорили, що ви виділяєте на встановлення пам'ятника. Так. Скажіть, будь ласка, куди звертатися по такому питанню? Дякую. Це соціальний захист. Ми до річниці, як правило, пам'ятник встановлюють, коли рік ми видаємо по 50 тисяч гривень, і обласна рада теж по 30 тисяч гривень. Буквально сьогодні на виконкомі ми, здається, 4 родинам виділили ці кошти. Тому подавайте це через соціальний захист, але зараз всі заяви можна подавати в ЦНАПі, тобто це в центральному ЦНАПі, там окреме віконечко є для родин загиблих. Тому це на 100-метрівці на вулиці Незалежності. Будь ласка, подавайте. Але це стосується виключно Івано-Франківської територіальної громади. До речі, продовження теми, чи буде упорядкована алея і як буде виглядати на Чукалівці? Ми збирали збори тих рідних, які поховані в Чукалівці на Алеї Слави, на новій Алеї Слави, тому що це вже поховання після 24 лютого, там 74 поховання станом на зараз. Достатньо багато і, на жаль, збільшується. А ще багато хлопців поховано в інших місцях, і в селах, і на Пасічній, в Дем'яному лозі. І я дуже вдячний рідним, які прийняли рішення, що пам'ятники мають бути однотипні. Тобто, щоб воно виглядало як військові поховання. І це воля самих рідних. І я дуже поважаю, саме вибирали плюс-мінус пам'ятник. Зараз виготовляємо той пам'ятник, щоб один зробити, щоб рідні подивилися і схвалили його, або поправили, що додати, що забрати. Але ми хочемо, щоб це виглядало як військове поховання, так як це є у світі. Також на цьому місці ми плануємо поставити невелике таке місце, де можна провести панахіду, молитву і також вибити список всіх воїнів, незалежно чи вони на Алеї Слави поховані, чи вони десь в іншому місті, чи в Дем'яному лазі, чи в селах. А також, очевидно, у нас будуть воїни, які ми не знайдемо, тобто як так звані пропавші безвісті. На жаль, така практика є. І на цій стіні мають бути вибиті всі воїни. Тому ми хочемо, щоб це місце було таке взірцеве, показове. Вірю, що спільними зусиллями ми це зробимо. Вічна пам'ять нашим героям, велика шана, подяка рідним, мамі, яка тільки що дзвонила, за своїх дітей. На жаль, мусимо таку роботу робити. На жаль, поховання, поки що ми не можемо говорити про на 100%, як це буде виглядати, бо війна триває. Буквально сьогодні ще 2 повідомлення про загиблих з нашої франківської громади є. Тому не можемо сказати, як це буде в кінцевому випадку виглядати. Але віримо в перемогу і віримо в те, що все буде гаразд. А ми йдемо далі. Беремо наступний телефонний дзвінок. Доброго вечора вам. Доброго вечора. Доброго вечора. У мене 3 питання до пана голови. Прошу. Є в нас вулиця Медична біля обласного онкодиспансеру. Туди щось ваші хлопці з муніципальної поліції ніколи не приїдуть, не поглянуть. Там велика проблема. Там колись була влаштована стоянка для автомобілів. Тепер, розумієте, збільшилась кількість автомобілів. І людям, які йдуть до поліклініки, вони мусять йти по проїжджій частині дороги. Розумієте? І там чомусь не прибирають там ті магазини. Там далі там забудова хаотична. Там позаростало вже лісом. Там можна зробити стоянку. Але там інопланетяни, розумієте, зробили хаотичний такий смітник. Це одне питання. Друге питання, в червні цього року передбачається велика повінь. А в нас є міст пішохідний там біля озера Німецького. І там є така велика проблема, що там ще пару метрів, і ця повінь змете той міст. І з'єднається, Бистриця із самим озером. Там ще одне питання, там біля туалету, там був такий місток дерев'яний, його змело того року, а люди все одно, їм важко старшим переходити, і вони скачуть через, чи не можна там обладнати таку якусь складочку дерев'яну чи що. І третє питання, ви в передвиборчій своїй програмі обіцяли зробити капітальний ремонт басейну у 2-й поліклініці. Там, ви розумієте, там можна обладнати 2
ці розтягалки, їх збільшити тільки до трьох штук цих душових. Там, де могли так у других басейнах і мужчини, і жінки разом могли плавати. А то так, знаєте, на одну годину один мужчина, через півтора години одна жінка. Якось воно неправильно. Я дякую за увагу. Дякую. Прошу працювати. Ну, по медичній ми там плануємо благоустрій, там навіть тротуар ми запланували невеличкий зробити. І я подивлюся, дякую, що ви це сказали. Щодо озера Німецького подивлюся. Тобто там є постійні проблеми підмиванням, справді там навіть були проблеми. Ви знаєте, що декілька років тому, 2 роки, здається, тому, що було навіть потопельників декілька. І ми тоді робили певні роботи, щоб цього уникнути. На жаль, це гірська річка, і тут ніхто не застрахований. Але роботи, ви правильно підмітили, роботи повинні бути. І ще до другої поліклініки подивлюся, я поговорю з пані Ольгою Савчук, на балансі якої є ця лікарня, щоб дійсно зробили ті роботи, які, про які ви кажете. Беремо ще телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Будь ласка. Я так думаю, що то вже не перше звертання до вашого, до пана мера. От Учинецька 174, 172. Узвень цей дитячий майданчик. От. Я знаю, я зверталася, ви казали, що все є на контролі. Всього вчора прийшли представники комфортного дому. І сказали, що ви знаєте, то слово, хто побудував, ми не маємо ніякого відношення до цього, цього майданчика. Був пан Верца і був пан Шевець. І сказали, що ото побудував слово. А ми, ну, яке ми маємо відношення до того? Дякуємо. Хто побудував? Який совок. Хто-хто? Радянський Союз, я так розумію. Ну, ще за часів. Ну, подивимося, якщо там треба новий майданчик, ну, треба включати в програму і робити новий майданчик. Тобто я погляну, я не пригадую, відверто хочу сказати, що не пригадую, яка там проблема. Якщо там немає що вже ремонтувати, то треба просто встановлювати новий. Але я погляну. Зрозуміло. Пане голово, перед Великодні ярмарки будуть? Буде традиційна ярмарка, підтримка Івано-Франківського. Купуй Івано-Франківський, підтримуй своє. Тому вперед Великодні час, тобто це буде саме 12, 13, 14, це є середа, четвер, п'ятниця, буде біля нашої ратуші, ярмарок, будь ласка, беріть активну участь. Ми постараємося, щоб всі виробники були присутні і щоб люди змогли купити, по-перше, якісну продукцію, по-друге, своє. Дійсно, Івано-Франківський і жителі Івано-Франківської області. Ну і по-третє, просимо підприємців, щоб було дешевше, чим це на ринку чи в інших магазинах. Є в нас ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. У мене таке запитання. Колись на набережній вулиці дуже багато садово-городних ділянок. Так. Колись ходив туди автобус 26-й. Угу. 26-й, здається. Тепер автобуса немає. Ходить радчанці, який ходить раз в годину. Угу. Це нереально добратися на ділянку. Дуже далеко треба йти від зупинки, від... Ну, бувшої трикотажки. Дякую. Ну, врахуємо, але ніхто не хотів їхати. Тобто приватники не хочуть їхати, кажуть, пасажирів немає в цьому напрямку. Тому ми десь попросили саме, щоб Рачанський їздив. Автобуси, він їздив в 2 сторони. Поки що так, але з часом будемо вирішити цю проблему. Будемо збільшувати кількість автобусів. Але зараз вам нічого не можу пообіцяти.
Пане голово, вже практично фінішує бюджет участі, багато проєктів. Ну, я ще є до 24-ї години пару годин, тому користуючись нагодою. Можна телефонувати, звісно, там ставити питання, але можна пришвидшити ремонт вулиці чи двору, чи там прибудинкової території, чи у своєму закладі освітньому, чи школі, чи дитячому садочку, чи, скажімо, зробити невеличкий скверик. Взявши участь в програмі «Бюджет участі», треба подати проект. Для благоустрою це 50 підписів, для інших це 25 підписів. І потім переконати сусідів проголосувати, чи в інтернеті через ID-посвідчення, чи, скажімо, ЦНАПі, пред'явивши певний документ. Тому користуйтесь, беріть участь. Цього року достатньо хороші кошти виділено, 25,5 мільйонів гривень на реалізацію цих проєктів. Ми відновили ці проекти, тому закликаю брати активну участь. І хотів би сказати, що зараз уже більше 100 проєктів подали мешканці Івано-Франківська. І особливо останні дні дуже активно активізувалися. Я думаю, що до завтра цих проєктів буде 130-140. Тобто буде з чого вибрати. Кожен франківець має право голосу за 4 проєкти, тобто в кожній номінації. Тому є можливість пришвидшити той чи інший проєкт. А ми беремо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Доброго вечора. Ми зверталися до вас, щоб ви зробили ямковий ремонт по вулиці Квітко-Основ'яненко. Угу. Але нам дали відповідь, що департамент благоустрою не буде робити. Так як наш лист попав не в ті руки, певно. От, дали нам відповідь, що не зробить. Ну, дивіться, я подивлюсь свій поточний ремонт, але я не знаю, яке там покриття, чи там можна защебенити, чи там просто ямковий ремонт можна обійтися. Але також вас закликаю, беріть участь, ще є пару годин в бюджеті участі, маєте можливість капітально, вона невеличка ця вулиця, відносно, і можна її капітально зробити, бодай би так суцільно асфальт постелити, тому можете взяти участь. Але я обов'язково собі запишу і постараємося в поточному режимі, навіть якщо ви не будете брати участь, робити її. Пане голово, співпраці з італійським містом Губіо цього тижня підписали угоду. Так, секретар нашої міської ради підписав угоду за моїм дорученням юридичним. Місто Губіо дуже хороше, таке місто гарне, з гарною історією. Воно недалеко від Риму знаходиться, тобто це буквально 35-40 кілометрів від Риму. І це хороша співпраця, ми не мали італійського партнера. Місто Губіо достатньо багато допомагало Івано-Франківську, допомагає. І ми хочемо запізнатися саме з європейськими містами, тому що дуже багато буде грантових проєктів, вже є через різні проєкти. Буквально у квітні місяці, в кінці квітня ми маємо підписання на сесії міської ради з містом Потсдам, німецьким містом, угоди про партнерство. Вже сесія самого німецького міста ухвалила відповідне рішення про партнерство з нашою громадою. Ну, відповідно, на сесії міської ради ми підпишемо цю угоду. Ну, і дякую міському голові Потсдаму за це розуміння. Також є ще, ми пропрацьовуємо угоду з містом Ерфурт. Це столиця Тюрінгії, такої федеральної землі Німеччини. Тому ми працюємо і в міжнародних стосунках для того, щоб збільшити кількість партнерів і таким чином залучити додаткові кошти до нашої громади. А ми працюємо для телеглядачів і беремо наступний телефонний дзвінок. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Я з району Пасічного. Так. Ви там пустили автобус до Дем'янового лазу. Так. І кожен рік там ремонтується дорога, але річ у тім, що там нема фоси. Угу. Вода підмиває знизу, просто йдеш і прогинається той асфальт, який ви кожен рік кладете. Невже трудно послати спеціаліста, щоб подивився, чи грейдер пустити, чи прокопати. Там, до речі, дачники до цвинтарі в Дем'яному лазі то зробили, але воно обсипається. Може, ліпше грейдер пустити. Там є
у меморіалі працівник, який займається там територією, ну, підчищає дерева, ну, може при вказівці то прочистити, що потрібно вирізати, що там зробити. Друге питання, там є коло місток на озеро, як їхати, туди там постійно підмиває вода, тому що з сторони Дем'янового лазу згори. Там була фоса, але робили, тягнули кабель, лінію від електростанції цієї сонячної. І то загорнули. Тепер вода тече по чому? По дорозі і зразу на асфальт, і туди в озеро. І змиває там постійно, там вже накидали річки, бо опасно їхати. Там може бути трагедія якоїсь, хтось не зрозуміє, улетить туди і буде біда. І ще одне питання. Там по дамбі є дорога. Є дорога, але та дорога там, я не знаю, як їздять. Невже трудно завести пару машин, шутру і розрівняти, щоб люди могли цей. Бачите самі, не вміщається зранку весь транспорт. Їдуть хто куди, то по Чоловковського, то попри цей, або автобазар, коли працює. Щоб виїхати попри обласну лікарню, щоб обминути тоді всі затори. Дякуємо. Це вивчу щодо дамби цієї дороги, тобто ну, не знав про місток, знаю цю ситуацію, там виясню. По Дем'яному лазі запланували цього року зробити суцільний асфальт, бо ви дійсно правильно кажете, ми завжди перед зеленими святами там латаємо, але там уже латка на латці, тому більш доцільно дійсно прокопати фосу і постелити асфальт, щоб це було вже довговічніше. Тим паче, що ми пустили комунальний автобус до Дем'яного лазу і... Відповідно, житлова забудова пішла досить активно в тому мікрорайоні, багато мешканців, тому десь ухвалили рішення, що цього року зробити повноцінну там дорогу. Беремо ще телефонний дзвінок. Ми вас слухаємо. Доброго вечора. Руслан Романович, добрий вечір. Добрий вечір. Студія. Нагадуюсь, бо все-таки була розмова на рахунок подія 9 і Каховської вулиці, але що буде бути погода. Що все-таки звернеться увагу. Раціально, в принципі, було, бо паралельна вулиця Берегова, ви знаєте, що вона зараз капітальному ремонті, там труби міняють, щоб можна все-таки якось би це об'єднати трошки, може, ну, все-таки там техніка, я знаю, може, зверніть увагу. І ще одне, от, наприклад, трактор стоїть напроти Трезубку, тобто Берегова, Побиківича. Так. Просто це, ну, в принципі, якоїсь такої роботи, там дуже великі гриби. Може, просто приїхав грейдер, просто безчинно, бо, ну, машиною не проїхати, таксі не проїжджає, машина так само черкає дно. Дякую. Але буквально це, ну, там, принаймні, стоїть екскаватор. А взагалі, додатково, може, я просто би згорнув, це не є щось аж, в принципі, таке, ну... Зрозуміло, дякую. Добре, до Бабикевича зробимо. Це, справді, не так важко. Щодо Каховської, я пам'ятаю, будемо робити. Трошки буде краща погода, будемо робити. До речі, що ще встигнете до Великодні і загалом цьогоріч в планах? Ну, погода трошки нам перешкоджає, скажімо, більше з асфальтом. Особливо там вчора, позавчора. Але ми достатньо активно зараз працюємо. Як в центрі, так і в мікрорайонах, так і в селах приміських. Деякі навіть роботи. Сьогодні я, наприклад, був на Шевченка вулиці, який є перехід між Шевченка і Мазепи, де дуже багато людей ходять туди, до 23-ї школи. Тобто зараз якраз брукуємо, хочемо, щоб там був порядок. Та, ну, і вже паралельно весь двір робимо, щоб в такій центральній частині міста був гарний дворик. Також зараз робимо упорядкування біля пологового будинку, там стоянка, невеличка зелена зона на Чорновола. Мова йде заїзд саме в пологовий будинок, сходи, то вся територія, тобто благоустрій цієї території. Робив невеличкий сквер на вулиці Федьковича, де свого часу люди протестували проти забудови. Вдалося з забудовником домовитись, він відмовив, віддав ту хату, яку він викупив. І ми зараз робимо сквер, якраз розбираємо, робимо повністю упорядкування, щоб був новий скверик. Знову ж таки, продовжуємо і завершуються роботи на вулиці Коновальця, 103, роботи на вулиці Галицька, 64, Галицька, 105, починаємо зараз Хмельницького, 84. Тобто, такий достатньо великий там двір, цілий прохід робити. Ну,
Близько, там, я думаю, що 8-10 дворів до Великодня будуть активно у роботі, деякі вже завершимо. Щодо доріг, то десь в поточному режимі робимо і невеличкі якісь такі дороги теж у роботі. Ви вже чули, берегова вулиця, тобто ми зараз замінюємо мережі для того, щоб повністю там зробити кільце і зробити капітальну дорогу, саме вулицю берегову. Будемо також Чорновола продовжувати, частину вулиці Коновальця будемо цього року робити. Тобто, ну, достатньо є плани і вже багато що почали робити. А ми працюємо далі, беремо наступний телефонний дзвінок. Доброго вечора. Алло. Будь ласка, доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір, пан Романович. Добрий вечір. Я вас тобою живуть в вулиці Запорізьких Вихів. Так. От тут йде будівництво біля нас. Так. А дорогу зробили страшно. Зробили смітник, щоб віднести сміття неможливо. Вода та як озеро зробилось. Боже, тебе тут відремонтували, там такий був асфальт, то все. Вони полти, пошкарбити їхому, а відремонтувати нема кому. Дивіться, дякую. Є домовлені з ними, вони дійсно мають зробити ту територію, вони мають повністю в бруківку взяти, тобто і ту частину зробити. Тобто вони десь не відмовляються, я вірю в те, що на цього року це зроблять. Логістичний центр, посилки до 4 квітня ми знову збираємо допомогу, потім уже перед самим Великоднем, тобто на самі Великодні свята, волонтери будуть їхати, тому хто хоче передати, будь ласка, передавайте до 4 квітня. Тут на першому поверсі, усі напрямки фактично, крім Херсонського, бо там не так багато франківців, то Запорізький, Донецький, Харківський напрямок, тобто на всі напрямки наші волонтери їдуть. Зрозуміло, йдемо далі, беремо ще телефонний дзвінок. Доброго вечора. Так, хотів з Мартинкою поговорити. Будь ласка, добрий вечір, ви чую в ефірі, вас. Говоріть. Чую вас, добрий вечір. Так, але з ким я балакаю? Зі мною міський голова Руслан Марцінків вас слухає, будь ласка. А, то я з вами. Боже мій, я, моя мама не вірить, що я з вами була. Вона хотіла передати за нашу вулицю, набережну там. Вона так хотіла подякувати, що ви зробили нам там дуже велику цю. Ага, дякуємо мамі. Дякуємо мамі. І ще хотів вас деколи запитати. Я ніколи не думав, що я до вас додзвонюся, якщо чесно. Бо в мене дуже три таких слова до вас, що я не можу в ефірі зараз їх проголосити. Маєте запитання, будь ласка. Немає. Я хочу. Раз немає, нема на то ради. Приходьте на прийом громадян, я що перший понеділок місяця приймаю з 2-ї години, можете все сказати. Тобто з 14-ї години прийом громадян в понеділок, то буквально вже там пару днів я приймаю людей. Спочатку, правда, по запису тішу, але я всіх приймаю. Всіх, хто прийшов, ми всіх приймаємо. Чи те 7-ма, чи 8-ма, чи до 9-ї години вечора ми приймаємо всіх людей. Ще буквально 2 хвилини ефіру, беремо останній телефонний дзвінок на сьогодні. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Будь ласка. Пан Руслан, я хочу вам таке питання задати. Будь ласка. Я живу на вулиці Коломийської від всіх наших цих жителів. Наша вулиця вже того року зроблена, тільки вулиця. А тротуари? А тротуари? Тротуари що? Дивіться, минулого року було заборонено капітальний ремонт і фінансувати видатки. Ваша дорога, вона була в капітальному ремонті, тому зробили тротуар, дорогу, а тротуар планувалося минулого року. Зважаючи на те, що минулого року не фінансувалися капітальні видатки, ми запланували цього року робити тротуари. Хоча все рівно є важко там фінансувати капітальні видатки, але вони вже, бодай би, є передбачені постановою Кабінету міністрів. Будемо планувати, будемо доробляти вашу вулицю, ще вулиця Вербицького, теж там тротуари недороблені, на Північному бульварі. Ну, минулого року були заборонені ці видатки. Пане голово, дякую вам за цікавий ефір. Усім гарного мирного вечора і дякуємо нашим Збройним силам України. Залишайтеся залученими. На все добре.